продовжуємо сьогодні наше музичне заняття. І я запрошую вас у чарівний світ музики. Сьогодні ми будемо знайомитися з новим музичним інструментом. А щоб знати, який, послухайте загадку. Прилягла панянка на моє плече, від її співанки аж сльоза тече. Здогадалися, який інструмент ми кладемо на плече і граємо на ньому смичком? Так, мова піде про царицю музики, її величність, королеву скрипку. Скрипка – чотирьохструнний смичковий музичний інструмент. Народилася скрипка 400 років тому в Італії і вважається народним інструментом. Спочатку на скрипці грали мандрівні музиканти, але дуже скоро вона поширилася Європою. І тепер скрипка займає найпочесніше місце у симфонічному оркестрі. Кожна скрипка має свій неповторний унікальний тембр. Особливий голос мають скрипки, які зроблені майже 400 років тому відомими італійськими майстрами з міста Кремон – Антоніо Страдіварі, Нікола Аматі і Джузеппе Гварнері. Сучасні італійські майстри з міста Кремон зберегли традиції виготовлення скрипок, але досі не можуть розгадати секрети Страдіварі. Зробити скрипку дуже складно. Тут важливо все. По-перше, це порода деревини, з якої роблять скрипку. Важлива форма і розмір корпусу. І навіть лак, яким покривають скрипку. Багато в звучанні скрипки залежить від смичка. Смичок – це тростина з натягнутими на ній конським волоссям. Музикант водить смичком по струнам і утворює звук. Скрипка співає, про щось розповідає, і тому її часто порівнюють з голосом людини. Послухайте уже відомий вам твір Дмитра Кобилевського «Клоуни» у виконанні скрипки. Триває чарівна, дивовижна осіння пора. Осінні барви – це не описати, така краса, що серце завмира. І хочеться по осені блукати, бо ще м'яка, зелена ще трава. А квіти – гарні, різнокольорові. А небо – синє-синє і без дна. Осінні дні – вони такі чудові. І радість щира, а не напускна. Див осені нікому не злічити, відчути треба серденьком усе, та просто насолоджуватись, жити, і хай вона нас в дивосвіт несе. Сьогодні ми познайомимося, а потім почнемо вчити пісню, яка так і називається «Диво осінь». Oh.
ритмічна гра. Я думаю, ви вже знаєте всі цифри. Тож дивіться уважно на екран і плескайте у долоньки. Один, плескай один раз. Цифра два, плескаю два рази. Цифра три, плескаємо три рази. Наше музичне заняття добігло кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк.